Подія всесвітнього масштабу, четвертий день на Паралімпіаді в Кореї, приніс Україні четверте золото і виборов його наш тернопільський біатлоніст Тарас Радь. А також в цей же день п'яте золото принесла українській збірній Оксана Шишко. І про успіхи нашої паралімпійської збірної сьогодні говоримо у нашій програмі «Тема дня. Доброго вечора». Але спершу я пропоную вам переглянути, як же ж долав останні кроки перед фінішем наш Тарас Радь. Йому всього лише 18 років. Він наймолодший учасник збірної України, а вже параолімпійський чемпіон. Сьогодні Тарас Радь здобув четверте для України золото у Пхьончхані і свою першу нагороду на дебютній параолімпіаді. Народився і проживає хлопець на Тернопільщині у багатодітній родині, де старші діти також займаються спортом. У 14 років пошкодив ногу. Через зараження її ампутували. Незважаючи на травматичну операцію, хлопець повернувся до спорту. Будучи учнем, став дворазовим срібним призером чемпіонату світу 2017 року. Зараз Тарас Радь – студент першого курсу факультету фізичного виховання Тернопільського національного педагогічного університету. Влучний стрілок – так про Тараса кажуть експерти. В біатлоні він спритніший, ніж у лижних гонках. І сьогодні це довів. 20 мішеней і всі закрив. Такий же результат лише в 37-річного американця Даніеля Кносена, який уже здобув дві нагороди у Пхьончхані. Отож, нагадую, ми працюємо у прямому ефірі, тож телефонуйте, долучайтеся. Телефон 25-25-97. І сьогодні ми говоримо про неймовірні успіхи нашої збірної на Паралімпіаді в Кореї. І говоримо ми разом із нашими гостями, а це Віктор Федорчак, заслужений тренер України, тренер паралімпійського чемпіона Тараса Радя, Віктор Моцикур, начальник управління фізичної культури та спорту Тернопільської облдержадміністрації, та Олег Ющишин, начальник Тернопільського регіонального центру фізичної культури і спорту інвалідів «Інваспорт». Доброго вечора вам, панове. Доброго вечора. Отже, питання, напевно, що одразу до всіх трьох. Як вам такі результати? Чи були у вас такі очікування, такі відчуття, що от саме такий результат одразу буде в нашого тернополянина, в нашого Тараса? І взагалі такий результат нашої збірної, для прикладу, порівняні із паралімпіадою в Сочі, де за всю олімпіаду було приблизно таке ж досягнення, як лише за 4 дні цієї паралімпіади в Кореї. Отже, скажіть, будь ласка, спершу, напевно, що в тренера захочу запитати. Пане Вікторе, як вам цей результат вашого підопічного? Ну, скажу вам, дійсно, ми очікували результат, тому що, судячи по тому, по тих виступах Кубка світу, де він виступав, і практично на кожному етапі Кубка світу Тараса були призові місця, тобто перше, друге, третє місце. І коли він їхав на ці паралімпійські ігри, звичайно, що ми не тільки, а ми і вимагали від нього, і надіялися, що він все-таки нам привезе це золото. І, слава Богу, це сталося. Це золото є у нашої держави. І Тарас, який прославляє нашу Тернопільщину. Ну, і не одне золото. Хочу нагадати, що також Максим Яровий, Віталій Лук'яненко, Ігор Рептюх і Оксана Шишкова. Це загалом у нас 5 золотих медалей, а в загальному загліку у нас 15 медалей, і ми вже на другому місці. Так? Як вам цей результат нашої збірної? Я вам хочу сказати для початку, коли минулого року до мене прийшли колеги, які зараз поряд зі мною, і переконували мене в тому, що потрібно все зробити для того, щоб Тарас залишився виступати за Тернопіль, за Тернопільську область, якщо бути точним, тому що була пропозиція там з Харкова, один вуз пропонував йому. І я пам'ятаю, як тренер і керівник центру «Інваспорт» переконували мене в тому, що Тарас – це та людина, яка на Олімпіаді привезе золото. Так було? Так. Було так. Звичайно. Тому ми навіть зараз говоримо не про те, що останніми днями чи місяцями сподівалися на результат Тараса, тому що він дійсно, у нього дуже хороша серія, переможна серія. От буквально за цей сезон він дуже багато зібрав нагород. Я думаю, що віра в нього як спортсмена почалася, ну, мабуть, краще говорити про це тренеру, але я думаю, що він розглядів в тому хлопчику, розглядів тоді, коли він почав займатися, талант, він розглядів характер, тому що це дуже важливо в таких умовах, ну, складно, ви розумієте, займатися. І я надзвичайно радий, тому що він презентує Україну, він презентує Тернопільщину, він презентує
наш тренерський колектив, він презентує нашу галузь фізичної культури і спорту. А що стосується от результатів, таких високих традиційних результатів паралімпійців, я хочу сказати, що Україна відноситься до п'ятірки країн, де найбільша, в тому числі і грошова мотивація для спортсменів такого рівня. І це дозволяє нашим спортсменам, паралімпійцям зосередитися на підготовці. Це дає їм, ну це не секрет, розумієте, перемагають ті, кому більше це потрібно. І тому це один із таких факторів, які, напевно, що нашим спортсменам, попри їхній талант, попри їхню працю, дозволяє просто боротися за найвищі результати. І це теж частина державної політики, і це теж те, що треба робити, розвивати далі. Про винагороди, премії ми, напевно, що трошки пізніше поговоримо. Ще хочу запитати в тренера також Олега Ющишина. Скажіть, будь ласка, як наймолодший спортсмен нашої збірної, як з такими досягненнями, Тарас, як він прийшов у спорт і коли він почав займатися, адже я знаю, що цей шлях тривав недовго. Ви знаєте, нещодавно. Я дуже був задоволений, бо я дивлюся завжди передачу цю, вона в 3 години ночі в нас, а там в 10 ранку вже починається. Я зразу подивився, і всі ці дні, що є, в 3 години ночі, не сплю, жінка зі мною лежить, дивимося на кривень. О, як раз він виборов золото. То я зразу Віктору Йосиповичу дзвоню. Говорю, я дивлюся теж, в 4 ранку. Це 4 ранку вже був. О, я дуже був. Ну, страшно, знаєте, тут можна такі емоції говорити. Але я вам хочу сказати, в нас 19 чоловік нагороджено орденами президента в нашому іноспорті. Якщо історію, то це, ми займаємося 4 нозологами інвалідності. Це ураження опорно-рухового апарату, вади зору, далі інтелекту і порушення слуху. Це глухі спортсмени. От. Що тут? Ми займаємося дійсно. У нас 13 видів спорту ми розвиваємо. От. Це я дійсно також тут завдячний нашому начальнику управління через те, що він допомагає нам, як говориться, грошима. Це дійсно це така велика поміч, і що в нас він взяв наших двох спортсменів, щоб оплачують вони також стипендії, вони отримують в рік. Це і мерія також, міста Тернополя також оплачує одному спортсмену нашому. Що 3 спортсмени у нас від Тернополя получають зарплатню. А за Тарасика, то взагалі, я йому, коли ми були, я був на проводах, був там присутній в Києві, коли проважали його, то йому, я говорив, займи Тарасик 5 медалів, я б сказав. Він вже говорить зразу, о, 5 він, це саме, я говорю, нічого, ще займе. Ще впереді, в нього ще 4 види, це саме, види програми. Ще 2 біатлона і лижні перегони. Я надіюся, що будуть медалі. Так? Да. Він також батькам своїм пообіцяв, що привезе медалі. Про це він сказав. Про це його батьки сказали сьогодні нашим журналістам. Я хочу, аби наші режисери показали відеоматеріал. У нас є і свою обіцянку, як бачимо, ми виконав. Принаймні, мінімально. Одна медаль в нього вже є на Олімпіаді. Отже, дивимося відео. Сьогодні враження надзвичайні, емоції зашкалюють. Переглядали вже не знаю скільки разів. 4 рази на сьогодні дивимося. І повторюємо весь час дивимося і дивимося. Кожен раз по-новому, і кожен раз повні емоції вже такі виснажені, але страшенно раді. Будемо далі болювати за наших. І надіємося на подальші його перемоги. В дитинстві дуже любив футбол. Футбол це було його досягнення. Танці пробував, хіп-хоп, мав навіть срібні ці бронзові нагороди. Але після травми пробував себе в різних видах спорту. І шахи, і на роликах, і віджими, і ну всяко. Але тоді зупинився таки на лижному спорті. Попробував на перших змаганнях на чемпіонаті України у 2015 році свої сили на бобі. Дуже сподобалось, особливо біатлон, як він завжди це любить казати, це його коронне діло. Тому що що? Дуже гарно стріляє. Добре, влучний. Ні, там тренер його навчив, ми його навчили всі. Тобто стараємося, щоб він у нас був добрий, він є добрий у нас. А по житті він завжди, він такий наполегливий, такий щирий, добрий. Ви самі, може, бачили, коли він дає інтерв'ю, то він не лише за себе вболіває. Команда для нього – це надзвичайно велике досягнення інших спортсменів також. Він тренувався тут, ну, в Тернополі, от коло озера, Городньо, там є база. А потім ми поїхали в Сянки, там Віктор Йосипович його забрав туди. Тренував його, подивилися, що має файні успіхи, та його забрали туди, в збірну України. А вже подальші тренування, вже коли попав в паралімпійську збірну, то переважно за кордоном вони тренуються.
де сніг, де лижні. Які сьогодні емоції? Говорив з братом? Говорив, бажаю йому успіху надалі, щоб він займав хороші місця. Він вчить стріляти вас? А? Ну, деколи може нам показувати, як стріляти. Але більше дає наснаги, правда, на силові тренування. Ну, переважно катаємося з ним на велосипедах, коли він приїжджає, беремо велосипеди і їдемо кататися на турніки. Ще їдемо на тренажери. Можна сказати, як надихає мене на спорт, щоб я займався більше. Щоб теж ходив на біатлон з ним. Для батьків найбільше досягнення, особливо дитини з ураженням, це бачити усмішку на обличчі і щасливі очі. І для нас було великим досягненням, що дитина радісна. А коли вже їхав на Паралімпіаду, то ми завжди казали, головне, участь для тебе вже велике досягнення. За 3 роки тренування досягти такого великого успіху і попасти в паралімпійську збірну національну – це для нас є за честь. Ми в Києві їздили, провожали всі тренера їздити, ми побажали йому всього доброго і збувається потихоньку. Ми віримо, що в біатлон. З четверга на п'ятницю чекаємо нових результатів. Я ще казав, що має ще взяти. Як сказав, то значить так має бути. Болювали за нього. Так, і тепер маємо кулаки. Так, так він казав, що золото, я ще буду чемпіоном. Так. І слово дотримав. Отже, глядачам нагадую, ми працюємо в прямому ефірі, тож маєте бажання, долучайтеся. Тренера хочу запитати, пане Вікторе, як же ж ви виховували чемпіона? Ну, скажу, вперше, коли Тарас до нас прийшов, це було в 2014 році. От, і привели його дійсно мама і батько, його привели. Я з ним познайомився і запропонував йому цей вид спорту. І на початку ми з ним... На початку в мене було бажання, щоб він просто-напросто в протезах попробував, як він буде. Але, звичайно, ті протези, які виробляє наша держава, я переживав тільки, щоб та нога, той протез не злетів. От, і тому що він весь час нахилявся, поправляв цей протез, підтягував, і це було важко. І тоді запропонували кращий випадок, це буде, коли він сяде на цей боб, на яких ви бачили, він виступав. От, і після цього почали займатися. І, скажу, перші виступи його, це були в 15 років. Тобто він вже рік тренував, займався. В 15 років ми його вперше повезли на чемпіонат України. На чемпіонаті України він, його найкращий результат, це було 4-те місце. І там вже його приглянулися з тренера збірної України. І звернулися до мене, що як цього хлопчика так зробити, щоб він був. Ну, які могли бути. Звичайно, від мене ніяких претензій не було. Я був тільки за для того, щоб його можна було далі протягти. І так помаленьку разом з збірною ми його почали займатися з ним. Він вже отримав свій особистий боб, свою особисту рушницю, лижеролери. І з цього почалася вже дійсно серйозна робота. Ну, це неймовірний приклад сили духу, оцієї внутрішньої сили, яка штовхає до перемог. Бо я навіть не можу уявити, скільки труднощів долає кожного разу Тарас на тренуваннях. І... Звичайно, я скажу вам, що дійсно, скільки дітей до мене приходять, і мало хто лишається. І попадає в збірну і лишають, тому що не витримують. Нагрузки дійсно, лижний спорт – це важкий вид спорту. Ну, кажуть, і... конкуренція в паралімпійців менша, ніж в олімпійців. Чи ні, можна... я вам скажу, давайте ми так, от, як подумаємо, тут є в нас люди здорові, і може слухають нас і спортсмени, біатлоністи, лижники. Якщо такий хлопець на бобі, він в тих же самих, в тому Підгородньому, ми за день тренувань, тобто 2 тренування, він приїжджають до 30 кілометрів. Це легко чи важко? Це вже треба оприділитися. І якщо ви дивилися на результат, на яких він біг 15 кілометрів, от я вже так, 15 кілометрів, де він тільки зайняв 7-е місце, і по його результату цей результат набагато перевищує норматив першого розряду серед здорових спортсменів. У нас є телефонний дзвіночок, ми перерваємося на секунду. Доброго вечора, кажу глядачеві. Ми вас слухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір, запитуйте. А можна задати питання? Можна, звичайно, тільки відійдіть, будь ласка, від вашого телевізора, аби нам було зручно з вами спілкуватися. А скажіть, будь ласка, а премію спортсмену дають і тренеру на рівні? Так.
Премію дають за що? Вона на рівні здоров'я, так розумію, чи дають на рівні із спортсменами? Так, Володимир, давайте ви тоді. Зараз, будучи на проводах, Валерій Михайлович Сушкевич, такий, це президент Національного комітету спорту і інвалідів України, заявив, і також був жданий міністр молоді і спорту України, сказав, що зараз зрівняли всіх спортсменів-інвалідів, а також всіх здорових спортсменів за золоту медаль 125 тисяч доларів. Справді. Це. Друге місце – срібна медаль 80 і третє – 55 тисяч доларів. А це до цього яка була винагорода? Було по 40 там, тисяч. За золото? За золото, так. Да. Приємно, це дуже, це не дуже великі гроші, якщо так порахувати. Це спортсмен, ну, він тренується, якщо в день по дві тренування, це все виматує, тоді далі лижі купити, ботинки, кріплення, то це дуже, або оптою зробити, це дуже-дуже великі затрати. Так. Так, затрати великі. Це дуже великі. Одна мас, тюбік, там 50 грам, коштує скільки? Як яка, є більше 100 доларів. О, мазь. Сама змазати лизі, щоб вони хорошо, гладко йшли по трасі. Це дуже дорого. 100 доларів – це дуже. Пане Вікторе, наскільки держава допомагає спортсменам? Ну, колеги вже назвали суми призових. 50% від цієї суми ще додатково отримує тренер цього спортсмена. Тому я вважаю, що це теж, знову ж таки, мотивація для того, щоб працювати. Я пригадую, одна із перших таких ключових нарад, які я провів, коли мене призначили працювати в обласну державну адміністрацію, Олег Степанович виступав перед борцями, і він їх мотивував перед тренерами, бо була нарада з борцями греко-римського стилю. І от він їх мотивував, що ви шукаєте таких талановитих людей, ви будете мати можливості, підготувавши таку людину, ви будете мати матеріальну мотивацію. Тому я вже, напевно, повторюся, але скажу, що це теж важливий момент, бо держава повинна створювати умови і повинна створювати таку атмосферу, де в конкуренції обирається, вибирається краще, і вони повинні, ну, забезпечуватися. З приводу того, що зрівняли нещодавно, дійсно, міністр спорту Жданов Ігор Олександрович, він прийняв таке рішення про те, щоб підняти суми призових. Це теж хороший крок. Я взагалі вважаю, що коли ми говоримо навіть от спортсмени-інваліди, інваспорт і так далі, це слово треба забирати. Воно зараз буде замінено, воно вже замінено, навіть закон про фізичну культуру та спорт змінили. Це спортсмени з особливими потребами, але це особливі люди. Це не інваліди, це просто особливі люди. І вони в багатьох моментах дійсно за своїми там людськими якостями вони стоять вище від звичайних спортсменів. Я не хочу нікого принижувати, я хочу просто, щоб люди зрозуміли, наскільки йому важко в житті, в побуті, в транспорті, в інших моментах, і він знаходить ті можливості, він має ту мотивацію, якимось чином збудувати собі кар'єру, досягнути успіху. Тому це особливі люди. Чи можна пояснювати такий успіх нашої паралімпійської збірної, зокрема в біатлоні також? Адже якщо порівняти з результатами Олімпіади, на які ми також мали очікування великі, різниця дуже велика по кількості медалей, по результативності, по зайнятих місцях. Я можу сказати свою думку. Мені складно говорити зараз за всі види спорту і за Олімпіаду, Паралімпіаду. Є ще Дефлімпіада. Я можу сказати свою думку. Мені здається, що один із секретів в тому, що сама модель, яка в нас в країні культивується, завдяки Валерію Сушкевичу, це вже він десятиліттями керує цим напрямком в країні, зроблена ефективна система відбору і підготовки спортсменів. Тобто секрет селекції, секрет далі підготовці. Тому що багато країн світу, провідних країн світу, вони трошки по-іншому мають модель спорту. Вона більше децентралізована, тому питання спортивного успіху, екіпіровки і якихось матеріальних мотивацій, там держава може займати далеко не перше місце. І тому спортсмен часто залишається взагалі сам на сам з цими проблемами. Він шукає якихось спонсорів і так далі. Або має власні якісь кошти, надходження з бізнесу, або роботу якоюсь займається. В нас же система підбору, в нас система селекції, підготовки, вона дійсно ефективна на вирішення задач, от, власне, показати найвищий спортивний результат. Тому це один із секретів, чому наша країна завжди в п'ятірці, в трійці. Я думаю, цього року ми будемо точно в трійці країн, які показують найбільшу кількість завойованих нагород. Також мені цікава думка тренерів, але наразі хочу ще зачитати. Зараз я ще зацитую ще іншого тренера з плавання Елу Бенедик, яка зазначила, що в паралімпійців просто більше мотивації. Вони більше намагаються саморозвиватися, і на цьому будується їхня підготовка, їхні успіхи. Звичайно, що кожен паралімпієць хоче, він старається, щоб його дійсно не називали тим словом інвалід. Це є спортсмен, людина. Просто надто звалітися. Він дійсно мотивація є. От. А відбір, я хочу просто доповнити, у нас дійсно є
в Львівській області, Турківському районі, західно-реабілітаційний центр, де практично зі всієї України збираються люди, де проходять реабілітацію. І звідти вже починається відбір. Одні з найкращих спортсменів, які пропонують займатися, це не надзвичайно великий відбір. Там проходять не сотні, там тисячі людей. І з тих людей якраз відбирається збірна паралімпійських збірів. Яка складається в результаті з 33 лише людей, так? Так, я вам хочу сказати, це можна людину знайти. Фізично здорову, скажімо, має талант до спорту. Але я вам наводу приклад, що люди просто не витримують нагрузок. От попадаючи в ту ж саму збірну чи на дивент, вони просто полишають цей спорт. І я вам наводу, що прикро, що в мене багато було діток, які тренувалися, не один рік тренувалися, попадали потім в збірну. Через рік вони сказали, я не хочу, це важко, воно мені не потрібно, мені вистачає досить того, що я маю. І все. І рідко хто з них залишається. А лижний спорт, біатлон, це надзвичайно. Це монотонна робота і довга робота. Я говорю, там спортсмени, які проходять, ну, залежить від їхніх захворювань, це, як Тарас я наводив, наприклад, це до 30 кілометрів за день. А, допустимо, якщо спортсмен з вадами слуху, це він може проходити і до 60 кілометрів. Це дуже, дуже високе навантаження. Тому хтось витримає, хтось не витримає. Особливо, якщо взяти дівчаток. Дуже важко набрати. Дівчатка не хочуть, це важкий вид спорту. І... Хоча ми робимо всі умови, щоб вони займалися, щоб вони до нас залишилися. Важко. І тому, якщо ви сьогодні замітили, в збірні немає у нас дівчаток у цьому класі. Немає їх. І скільки тих дівчаток, допустимо, перейшло через цей центр, ніхто не захотів. Ніхто. Навіть в Тернополі були дівчатки. Ні, це важко, ми не будемо. Краще знайти вид спорту, де набагато легше. Тому не все так просто. Хотіла запитати в пана Олега, чи погоджуєтеся ви з тим, що це є перемога всупереч? Всупереч того, що немає належних умов для людей з обмеженими можливостями, для прикладу, і в нашому місті не до кінця розвинена інфраструктура, аби їм було комфортно тут жити. Я вам хочу сказати, у нас в області 55 тисяч інвалідів, розумієте? 55 тисяч – це дуже велике число. І я отак з кожним, не з кожним, там, а з деякими побалакав, все. Одні собі в чарку заглядають, так як воно є, а другі займаються спортом. Оце дійсно, він наполегливо займається і все. І є результати якісь певні, розумієте? От я сам особисто, я також тренірую важку атлетику, пауерліфтинг, то підготовив десь 9 майстрів спорту. України серед цих спортсменів. Я не кажу вже не в нас спортсмени. І в нас завдяки, що ми проводимо спартакіада по віру себе серед діточок, і це в нас йде відбір також. І також спартакіада по віру себе, де на фінали їздимо ми в Молоду гвардію, в Київ, кругом по всіх областях. І там дійсно дивляться тренера і замічають вже. У нас також, з нашого Тернополя, також буде багато видатних спортсменів після спартакіади. Сам Тарас в одному з інтерв'ю сказав, що спорт робить вас більш упевненим. Він учить вас, як упоратися з бар'єрами, викликами, втратою. Тож ніколи не здавайтеся, покращуйте себе. Це також робить вас більш відкритими для світу. На жаль, наш ефірний час завершується, але хочеться, аби ви наостанок сказали людям, які ще, можливо, не знають, якщо такі є. Я хочу до сказати. Кого, куди звертатися, аби також долучитися до спорту, навіть потрапивши в такі важкі якісь обставини життєві. Пару слів. Шановні тернополяни зі всієї області, я вас закликаю, дійсно, інвалідів, які, або скоріше всього, АТО, які пройшли АТО, бойові дії. Приходьте до нас за руткою 14, телефон 52-82-18. У нас там тренера всіх зустрінуть вас і з вами будуть займатися на вищому рівні. Щоб ви далі прославляли нашу область, нашу Україну. Я вам дякую. Глядачам нагадаю, ми сьогодні спілкувалися із Віктором Федорчаком, заслуженим тренером України, тренером нашого паралімпійського чемпіона Тараса Радя, Віктором Мацикуром, начальником управління фізичної культури та спорту Тернопільської облдержадміністрації, та Олегом Юсчишиним, начальником Тернопільського регіонального центру фізичної культури і спорту інвалідів «Інваспорт». Ми сьогодні всі радіємо і вітаємо нашого Тараса і очікуємо від нього нових перемог. А з вами, дорогі телеглядачі, зустрінемося завтра о 19:20 на телеканалі ТТБ. До зустрічі!